Ми продовжуємо програму «Прайм-аналітика». З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. І цієї години зі мною в студії політолог Андрій Золотарьов та професор, доктор політичних наук, кандидат юридичних наук Валентин Якушик. Вітаємо і далі про таке. Обмін полоненими можливий у найближчі тижні. Зеленський. Хоч з цистернами, хоч каністрами. Шмигаль про воду для кримців. Святкували, святкуємо і святкуватимемо. 87% українців проти відміни 8 березня. Сьогодні у парламенті пройшла перша година запитань до уряду Дениса Шмигаля, який встиг попрацювати лише 2 дні на новій посаді. Прем'єр-міністр розповів про плани уряду. Зокрема, за його словами, Кабінет міністрів найближчим часом перегляне державний кошторис. Власне, поки в уряді Шмигаля залишаються вакантними 4 посади, в тому числі й посада міністра економіки. Але прем'єр запевнив, що порожніми крісла не залишиться. Щодо формування уряду, в даний момент провожу співбесіди, і уряд буде сформований невідкладно в найближчий час, як тільки будуть підібрані відповідні правильні, якісні і відповідальні кандидатури. Також він ще раз уточнив свою заяву щодо поставок води в Крим. Ми не будемо постачати воду для промислових і військових об'єктів. Знак оклику, і на цьому ми ставимо крапку. Ми будемо постачати в разі необхідності або гуманітарної загрози українцям воду для господарських потреб, для пиття. Хоч цистернами, хоч каністрами, хоч бутлями, ми маємо це забезпечити. Це наш обов'язок перед нашими українцями. Тому це важливо. А нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, дзвінки безкоштовні. Ну, почнемо, пане Андрію, з вас. Заява чиновника, який тільки 2 дні на посаді. Спочатку він сказав про повернення води українцям Криму, потім частково дезавуював свою заяву. І ми пам'ятаємо, так само був такий самий пробний випад пана Арахамі буквально 3 тижні тому. Скажіть, будь ласка, чому почалося його кар'єра, ну, скажімо, не технократичними кроками, а, скажімо так, політизованими, піар? А у нас сугубо економічний вопрос, він моментально політизується. К сожалению, новий прем'єр-міністр, він не має політичного опыта, не має опыта роботи в Києві. І, звісно, він як частне лицо, як гражданин по інерції видав вот эту тираду. Потом его уже поправили, и тут он уже, собственно, в соответствии... Як це видав? А ви що, не підтверджуєте, що в Криму живуть українці, і Крим – це Україна? Підтверджую, но в вопросе води в Крим, ну, надо брать калькулятор и считать, учитывая достаточно сложные отношения с Российской Федерацией, которая аннексировала Крым. Ну, поставляет же Российская Федерация фактически, ну, про словацкий газ же не будем говорить, это газ российского происхождения. Так и с крымской водой, надо брать калькулятор и считать. Дякуємо. Пане Валентине, де питання, що кримська вода – це не просто вода питна чи для поливу? А що дуже важливо для, бо тому що всі землі в центральному Криму це є землі, які є плодородними, але тільки коли їх поливати регулярно. І до речі, населені в основному кримськими татарами. Іде питання про екологічну катастрофу, яка виникає в зв'язку з тим, що понизився рівень ґрунтових вод. Відповідно, підсихати почали золовідвали і шламонакопичувачі на титанове виробництво в Армянську. І потім ці всі кислотні хмари йдуть куди? На Новоолексеївку, де знову ж таки татари живуть кримські. І фактично Арбатську стрілку взагалі на весь генічний район Херсонської області. Ну, я би не согласився зі своїм колегою, що вопрос води в Крим – це не стільки вопрос калькулятора і денег. Это вопрос наличия сердца и души. Относится ли Украина к своей территории именно с душой? Да? Или она хочет... Это питание территории и люди. Бо они говорят, нам людей не треба, мы территорию треба. Конечно. Ну, а так, я неправильно выразился, да. Не к территории, а к экосистеме, да, в которой люди являются важным компонентом. С душой нужно относиться. То есть по вернадскому ноосфера. Да, ноосфера. Да. Да. Но вообще это система обитания людей. Хотим мы, чтобы там была пустыня и 40 лет по ней водить тех, которых мы не полностью признаем за своих. Пусть даже это блудный сын, да, вдруг он подумал, что нужно куда-то уйти. Но это наши дети.
Да, это наши соотечественники. И поэтому откладываем калькулятор, люди, у которых есть душа и сердце. И нынешний премьер-министр Шмыгаль проявил себя как настоящий украинец, как настоящий галичанин, у которого есть сердце. А потом он вспомнил, он же бюрократ. А кроме того, там вот есть люди, которые могут одеть какую-то такую маску. Ну, я пытаюсь закрыть, чей Крым, и пошла жара. Да. И поэтому он быстренько сориентировался. Вместо гуманного человека он стал нормальным человеком в футляре. Да? И он высказал... Технократом. Ну, типа технократом. Да? Дякую. Профессиональным патриотом. Дякую, у нас есть телефонный звоночек. Доброго вечера, в прямом эфире. Добрый вечер. Меня зовут Валентина. Я с Николаевской области, Очаков. Я хотела такой вопрос вам задать. Вот сейчас говорят, пустить воду в Крым. Потому что там живут украинцы наши. Да. А чего же нам газ русским не дают бесплатно, так как вы? Дякую за запитання. Власне, пан Андрій, пан політолог Золотарьов, і казав, що треба давати, але перед тому рахувати. Але, будь ласка, відповідайте. Ну, все дело в тому, що пам'ятаєте історію з Кримським мостом. Тогда тоже много и хорошо рассказывали о том, что построить невозможно. Вспоминали историю вот этого германско-сталинского моста, которого снес ледоход. Но в итоге, кстати, не без помощи европейских компаний этот мост был построен. Вот что-то подобное будет и с проблемой воды, поскольку ну, это действительно проблема, что называется, держит за горло. И, возможно, там через опреснительные установки, ну, весь мир, тот же Израиль. Вчера запустили Крымовую опреснительную воду. Да, да, да. Саудовская Аравия. Это вопрос технологически решается. Но мы опять останемся со своим интересом. Я понимаю, собственно, гуманитарный интерес, да. Но ваш визовик сказал про экологичный и так званый людский да, интерес. Миром правят деньги. Все стоит денег. Тот же газ и та же вода. То есть политик навіть не має права мати серця. Нет, у политика должно быть сердце, но политика, к сожалению, цинична и прагматична. Дякую. Пане Валентине, ну, є у вас можливість відреагувати. Ну, не каждому дано подняться на уровень Махатмы Ганди, где есть и сердце, и политический расчет, и кто становится национальным лидером на века. Да? Но я думаю, что у нас очень важно, чтобы в обществе проявлялся вот этот больше и больше гуманизм и умение стратегического планирования. Мы не раз с вами говорили уже, ФРГ в свое время обращала внимание на ГДР как на единокровных братьев и не старалась уничтожить их экономику. Давала кредиты, помогала по-разному, да, зная, что потом они будут к ним идти. Они добились своего. Я думаю, точно так же постепенно украинцы поймут, что так нужно относиться и к неподконтрольным территориям, как бы они к нам по-хамски иногда не высказывались по отношению, и также к Крыму. Вы знаете, мы сейчас эту тему уже завершим, но я просто пригадал, у меня есть одна хорошая такая знакомая, она уже мама, то она тогда была трое детей, четвертую мала родить, и в родзале, ну, как уже відійшли воды, и тут раптом загасло світло, сказали, почекай, потому что операційно запустимо, коли треба дизель-генератори. Виявляється, тоді було щось 18 градусів морозу, от тоді якось в Криму так був паранормальна якась температура низька. І вона каже, ну скажи, а як вже ж ті всі люди мали би добре відноситися, ну вона з Рівненщини походить, вона україномовна і тому подібне. І вона казала, так як ви по-хамськи поступаєте, таке відчуття, що вам навіть байдуже за кримських людей, вам можливо тільки треба як загарбникам, перепрошую, території. А ми йдемо далі. Другий раз поспіль на запрошення Державного бюро розслідувань прийшов екс-президент України Петро Порошенко. До цього він 30 разів ігнорував ДБР. Тому бюро анонсували примусовий привід Порошенка, який дозволив суд. Вчора суд прийняв, а щойно ми отримали рішення суду, по якому зобов'язується Державне бюро розслідування розглянути і закрити кримінальну справу, по якій я сьогодні в 10-ту годину запрошений сюди. Рішення про аналіз сплати податків, який був поданий маріонеткою Коломойського, який називається «Мама любить скорость». І друге рішення, яке зобов'язує Державне бюро розслідування
порушити кримінальну справу проти нього за завідомо неправдиве повідомлення про злочин. Нагадаю, в жовтні минулого року народний депутат від «Слуги народу» Олександр Дубинський заявив, що після його звернення ДБР відкрило провадження щодо декларування недостовірної інформації Порошенком за 2018 рік. Загалом екс-президент фігурує у 13 справах Державного бюро розслідувань. От якраз і є таке в нас обговорення. Один другого обвинувачують, але реально дійсно вже шостий день весни. Хтось сказав, що петрушку садити будуть. Весна прийде, саджати будемо. Осінь пройшла, нікого не посадили. Зима пройшла, не посадили. Да, і вже вторая весна. Ну, це тільки один із факторів. К сожалению, наша правоохоронна система давно превратилась в охранників Большого базара. Уровень квалификации, профессионализма. Ну, остались профессионалы, но это ничтожное меньшинство. Але ж, Чумак, да. Це його людина. Порошенка була. Ну, это отдельно. И бачите, да. Демонстративно виклик такий. Да, это отдельная тема относительно господина Чумака. Там она еще найдет своего бытописателя. Его недолгая работа в Генеральной прокуратуре. Но тут вопрос в другом. Мы видим опять позу. Петр Алексеевич воспрял духом. То есть, увидите, в ближайшие две недели валом пойдет вой, будет стоять, как собака Баскервилей на болоте, будет стоять вой о том, что преследуют патриотов. Оппозиции. Это политичное преследование оппозиции. Вот эти темники уже разосланы, эксперты аффилированные заряжены, и это будет темой месяца. Но давайте, ну, по существу. Там, понятно, есть дела нефактовые, но есть, допустим, факт, героический рейд наших бронекатеров, которые не приспособлены для плавания, там максимально двухбальный шторм. Что такое двухбальный шторм? Это речные бронекатера. Отправил главнокомандующий? Отправил. Так, власне, що він знав, що ті якраз подання робив пан Портнов, а пан Дубинський якраз про моряків не робив. І саме цікаво, що він оминув пана Портнова. Так я ж почему? Потому что с Портновым Петру Алексеевичу неудобно спорить. Это, ну, очень зубастый оппонент. Депутат. Да. Хоть он и не депутат, но, кстати, вот в свержении Рябошапки, ну, трудно недооценить роль команды Портнова, потому что очень большую работу, в том числе и инсайды из стен Генеральной прокуратуры, ну, это во многом предопределило печальный для господина Рябошапки уход впервые. Это второй генеральный прокурор, который ушел по недоверию. А вот что касается Порошенко, то да, он немножечко нервничает, как поведет себя сменщик. Потому что, ну, то, что делал фактически Рябошапка, это был прямой саботаж позиции президента. Дякую. Пан Валентине. Первое, ну, так, будь ласка. В связи с этим. Первое, что я хотел сказать, что мне неприятно было слушать, как Петр Алексеевич хамит. Я его знаю очень хорошо еще с его молодых лет. Он очень всегда был культурный, обходительный человек. И тут он начинает хамить в отношении Дубинского. И вот я в этой связи вспоминаю классическое высказывание. Ты сердишься, значит, ты не прав. Не надо. Нужно сотрудничать со следствием и найти компромисс. Вот нам не надо, чтобы жестоко наказывали, садили куда-то. Да? Важно докопаться до правды. И если а есть... народ хочет же крови. Понятно, но все-таки можно было бы... А президенту объясняли, не трогай того, не трогай того. И сейчас он понял, что если он этого не сделает, не приведет в порядок наши следственные органы, то в отношении него это будет желание. Вы знаете, что в своем выступе он сказал, я вам подарую две книжки. Первая – это календарь, что вы знали, что уже пришла весна. А вторая – это криминальный кодекс. Бо таке відчуття, що ви не, що деякі з шести структур правоохоронних, які мають право боротися з корупцією, мало бы бороться с коррупцией, забыли про існування кримінального кодексу. Поэтому, мне кажется, нужно стимулировать многих высших государственных чиновников и простых государственных чиновников, бывших и нынешних, у которых как бы есть за что бояться, чтобы они вступили в сделку со следствием. Да? И просто договорились, изложите правду. Ну, прямо все, в формате лишнее... Махатмы Ганди. Людина, сколько, перепрошую... На королесила с теми иловайскими котлами и тому подобное. Знаете, я добавлю про экс-президента. Да, действительно, он учился в ВУЗе, где не поощрялась брутальность и хамство. Но уже 15 лет тому назад, я прекрасно помню кампанию Ющенко, буквально за 15 минут вот, полный срез поведения человека. Лесть и лицемерие по отношению к вышестоящему, ну, на полступеньки.
и полутотальное хамство по отношению к нижестоящим. Петр Алексеевич уже был сформировавшейся личностью. Ну, как известно, в 50 лет походку не меняют. И, ну, собственно, это уже другой Порошенко. Но всегда есть возможность попросить прощения и измениться. Я верю в это. И вот если бы в этом направлении наш президент поработал, да, поработал на честное расследование и того, что делал президент, и что другие делали, и что с американскими так называемыми инвесторами, в чем заинтересован президент Трамп. І це мали би робити, на вашу думку, структури, які, власне, на вимогу американців були створені в Україні? А вот для этого как раз структури были созданы не для того, чтобы докопаться до истины, а чтобы контролировать украинскую олигархию в интересах транснационального капитала. Поэтому нужно к чертям собачьим вот эти органы, которые друг с другом никак не могут эффективно взаимодействовать и заменить на действенную систему простую. Президент нам обещал, фактически, вот в его словах во время выборов было, что он нам обещает революционный режим антикоррупционной, антибюрократической власти. У него есть еще маленький шанс. Пока что он тянет и пока он делает очень серьезные ошибки в отношении продажи государственной земли и другого. Но мне кажется, настанет момент, что он поймет, это неправильные месседжи, которые ему даются. И он может войти в историю, а не вляпаться в историю. Только следуя тому, что он обещал, или то, что мы все от него слышали. Мы надеялись, что он будет делать. Да? Шанс, мне кажется, есть. И не быть жестоким, а быть справедливым. Украинцы тоже справедливые. Дякую. Чи є у нас в телефоні дзвіночки? Йдемо далі. Обмін полоненими може відбутися вже в найближчі тижні. Про це сьогодні розповів президент Володимир Зеленський. І за словами глави держави, на 11 березня запланована зустріч тристоронньої контактної групи в Мінську. Ми працюємо над тим, щоб у нас був обмін в березні. Ми працюємо над тим, щоб у нас була зустріч в кінці квітня. Я думаю, що все це відбудеться. Ми над цим, ну, серйозно працюємо. Мені здається, що в цьому питанні, в питаннях обміну і в питаннях таких важливих зустрічей, мені здається, що у нас з вами є повна довіра, тому що ми вже це, мені, як мені кажуть, здається, ми це показали неодноразово, що ми забираємо наших людей. Раніше Володимир Зеленський заявляв, що українська влада веде переговори про повернення 200 українцям. Отже, знову є обмінний фонд, знову звідки знайшли 200, напевно, для ДНР, ЛНР, так званий ДНР, ЛНР, не проблема, теж 200, 300, 400 набрати. І знову очікує, ну, хоч я вважаю, як колишній зек сам, що це позитивна обмін. Хоч це піар. Якщо люди, да, вийдуть на свободу, як піар, не піар, я прекрасно розумію команду президента, їм треба обозначити движення, але далі вони упираються в стіну. То есть, ну, быть обвиненными в том, что они выполняют мирный план Медведчука. А чи не цинично, пане Андрію, коли тут піар, а тут активізація обстрілу? Сьогодні знову смерті. Знову 200. Там подорвались на, да, на БМП. Да, на міні. К сожалению, вот такой режим ни войны, ни мира, он продлится еще очень долго, если не будут предприняты кардинальные шаги. На вашу думку, какие это будут? Ну, разведение не по участкам, а во всей линии фронта. Хотя военные спорят, но это логика военных, а есть более высокая логика. То есть, если мы хотим, чтобы... Ну, власне, заявы такие, как кто-то из Ура-Патриотов сказал, такие скандальные, власне, звучали из уст Андрея Тарана, который сейчас очолил Министерство обороны. Да. Поэтому, возможно, говорить о вводе все-таки контингента миротворцев, потому что иначе на вот этом 400-километровом всегда будут и с той, и с другой стороны находиться те, кто будет жать на спусковой крючок. Но это логика, когда человек сидит в окопах, он сходит с ума. І дуже часто особливо, просто коли банально, такого, дійсно, коли така ситуаційна війна, коли немає ні лінії фронту, чіткого. І... Да, і будемо говорити, що помимо людей ідейно мотивованих, помимо заробітчан, є ті люди, які наркомани війни, которым это нравится. Их меньшинство, это 5, обычно 5%, это еще американцы во Вторую мировую войну вывели вот этот процент людей, которым нравится нажимать на спусковой крючок. Но они есть и с той, и с другой стороны, и люди будут погибать. Павел Антонович, вот, власне, каждым днем продукуются оці, как ваш визави сказал, наркоманы войны. Ці наркомани війни потім без соціальної адаптації, без жодної соціальної адаптації, бо вона коштує конкретні суми, на які чомусь держава не хоче розкошелюватися. Вони потім не можуть адаптуватися в мирне життя. Ваша думка, оце, що ваш опонент каже, ні війни, ні миру.
ваш какие вот кроки або пропозиции? Это естественное явление стратификации распределения тех, кто был участником войны, кто ветеран, волонтер и так далее. Ветераны взагалі по замовчанню не може бути, потому что война триває. Ветераны – это когда после перемоги. Ну что, кто-то ушел к себе домой, кто на пенсии, кто отдыхает сейчас. И среди них есть разные миротворцы. Вот, к слову, наиболее радикальные участники боевых действий или те, кто готовил различные спецакции, могут быть активными участниками договоренности. Израиль это показывает, что два генерала договорились о такой тотальной... Это когда два справжні генерали, а не так звані паркетні чи диванні. Но это не имеет значения. Генералы и полковники, и старшины могут быть такими. То есть нормально, что есть в обществе разные слои. В том числе и есть непримиримые, как вы сказали, наркоманы или войны. Ну что, для них специально разрабатывается закон про ЧВК, про частные военные компании. Да? Их можно, с одной стороны, они могут быть орудием наших олигархов здесь, но их можно отправлять за границу. Они с удовольствием поедут зарабатывать большие деньги. Ну, але да. Я говорю трошки не про тих, я говорю про так званих аватарів, так званий синій полк, який синяки. Гаразд, в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Алло, алло. Будь ласка, ваше запитання. Алло. Так, ми вас чуємо. Добрий вечір, пане Кацаба. Добрий вечір, шановні гості. Я хочу підтримати Зеленського. Якби збити льотчики йому допомагали, а не вредили, нас би було б давно вже все хорошо. Дякую. І допомагали війну закінчити. Діти знову гинуть. Дякую. Ну, ми тут якраз говоримо про те, що, власне, Зеленський не є самостійний. Не настільки, щоб зупинити війну, бо тому що, на жаль, дехто вважає, що війна йде між Сполученими Штатами і Росією. А відповідно, Україна тут, знаєте, як між молотом і наковальнею. Гаразд, наш ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Я би хотів... Будь ласка, говоріть запитання. Я розумію, що він не може закінчити війну. А взагалі, він ще на що-то способен? Наш президент. От що в мене питання до вас. Ну, знаєте, 73% людей, які зараз ще досить не розтанули, і погодьтеся зі мною, такого різкого падіння, як було всіх попередніх президентів, падіння рейтингу немає. Тому я навіть, це швидше всього було не запитання, а як ну, можна сказати, як репліка. Але можете відрефлексувати? Ну, действительно, социология вот в сравнении с предыдущим, с Ющенко, с Порошенко, с Януковичем, медовый месяц у президента беспрецедентно длительный. И даже вот когда на фокус-группах мы задаем вопрос, да, люди говорят о том, что Зеленский не выполнил свои обещания. Да, страна больше стала заметной, это видно по обсуждению людей, которые убеждены в том, что страна движется в неверном направлении. Но когда речь доходит до, а все-таки, если в следующее воскресенье выборы, за кого вы? Все равно побеждает Зеленский, потому что... А почему? А другие еще хуже. Дякую. До речі, європейські наші партнери і заокеанські, як дехто вважає, куратори, теж про це знають. І, власне, тому таким чином він собі автоматично піднімає досить таким не революційним, а еволюційним шляхом свою суб'єктність. Мені кажеться, він показав свою волю и то, що його передавлювати не треба, якщо зібрались посли западних 7 стран. Посольство США конкретно сказало, этих можешь увольнять, этого ни в коем случае, этого не трогай. Да? А он поступил так, как нужно было, гнать соросят. Ну, знаете, я сегодня дивився, как он такий втомлений, такий, аж почернів, такий темніший свого гольфа, того темно-синього. То мне кажется, что он, может, и не радий, он думал, скажи, бы я на 95-му квартале. А у нас есть телефонный дзвіночок. Доброго вечора, в прямом ефірі. Будь ласка. Доброго вечора. Будь ласка, ваше запитання. Скажіть, будь ласка, я дзвоню до вас з Вінниччини. Мій чоловік, от він неодноразово був на Донбасі на війні. А зараз я дивлюсь перший ОРТ центральний, да, російський канал. І там іде реклама, де російські актори, російські артисти їдуть в Германію на гастролі. І наш 95-й квартал разом з ними, я не знаю, чи це приватна компанія, але це федеральний російський канал. І так відкрито, коли йде війна на Донбасі, наші артисти разом з ними їдуть туди. Скажіть, для кого ця війна?
Дякую. І скільки? Скільки? Дякую. Ну, це, як ми зрозуміли, дзвінок відчаю. Mm-hmm. Але як дійсно пояснити людям, що не тільки вже українці втомились від війни, а й ті країни, які реально страждають від санкцій? И не только, собственно, Германия, ну, это секрет Полишинеля, о том, что в германском политикуме набирает вес как раз та часть политиков, которые считают, что Германия не должна слепо следовать за геополитическими интересами Соединенных Штатов Америки, и она должна руководствоваться собственными экономическими интересами, в том числе и смотреть на Россию как на крупнейшего торгового партнера. Все-таки 80 миллиардов евро товарооборота ежегодно, это... Серйозна цифра. Дякую. Павло Антоне, я би під іншим кутом хотів задати вам питання. А взагалі, як ви ставитесь до санкційних списків, які на 99% складаються не там з генералітету, політичної еліти, а, власне, актори, ну, одним словом, розважального жанру, шоумени. І коли ще пам'ятаєте, Колчак казав, коли захоплювали місто, що акторів, перепрошую, повій і ізвозчиків не трогати, вони потрібні при кожній владі. Ну... Мне кажется, санкційні списки – це не ганьба для України? Да нет, думаю. Ну, чем бы дитя не тешилось, лишь бы не плакало, показывают свою бурную деятельность. У нас такой... Ви бачите, люди все одно дивляться ОРТ. При тому всьому, що набутнє-то заборонено. Да. Ну... Нет, ну, а чего было Бородянскому делать или его попередникам? Да? Вот чем они занимались. Народ-то понимает, что это не то. А вот мне кажется, вопрос мира... В каком аспекте очень важен? Президент хочет мира, он обещал, но у него не получается. Ему подсказывают, что... Выполнять... Сам актор, колишний, сам реально постраждал от этих санкций. Да, но ему подсказывают, что Минские соглашения выполнять нельзя. Ну тогда скажи прямо. А говорят, не, мы будем выполнять, пообещали в марте, в апреле встретиться, а не с чем приходить. Вот тогда должен быть обмен. Это беспроигрышно с обеих сторон. Никакой суперпатриот не будет критиковать нашего президента, что сделали обмен. Нормально. А все остальное он не может делать. Ему нужно думать головой, но в руководстве МИДа и вице-премьером осталась вся старая гвардия. Власне, для про так званих суперпатріотів я для вас, шановні гості, піднайшов сьогодні дуже цікаву тему. Отож, йдемо далі. Замість шани отримав цькування. 12-річному волинянину, який переміг на пісенному конкурсі в Лондоні, вже кілька днів не дають спокою націоналісти. Хлопці називають пропагандистом руського міру через те, що він заспівав «Смуглянку». Максим Ткачук повернувся з Лондону, де брав участь в конкурсі до 75-ї річниці перемоги в Другій світовій війні. Максим у партизанській воєнній формі заспівав тематичну пісню фронтовиків. Заглянул в соседний сад, там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать, стану над рекой за билет и навстречать разгул. Максим переміг інших учасників, увага, з 23 країн і привіз на батьківщину, увага, 3 нагороди. Втім, вдома дитину звинуватили мало не в державній зраді і зацькували у Фейсбуці. Хлопець, до речі, сирота. Усі свої пісні він присвячує своїй бабусі, яка його виховує. Максим співає ще й українською, англійською, італійською мовами. А тепер російською співати боїться. І я перед тим, як пройти до обговорення, хочу сказати, що я сьогодні розмовляв з пані Ларисою Ткачук. Це бабуся, яка виховує. І вона там один меценат сказав, що запросити хоче у Берлін хлопця, щоб він відпочив від того стресу зняти, який там йому влаштували так звані пиріжки. Бо там, здається, депутат обласної ради Волинської пиріжок прізвище, який там влаштував ту обструкцію. Але я, бабуся сказала, ми маємо зараз стільки проблем, що я вже хлопчика самого нікуди не відпущу. Отож, починаємо обговорення. Дуже складна така тема. Я би навіть не хотів, щоб ми, а власне, в такому ракурсі... Примирення. Ну,
К сожалению, представители той партии, которая оказалась на политической помойке, как раз в силу того, что ничего полезного для страны... Он 1,4% взял. Ничего полезного для страны сделать не смогли. Избиратели по достоинству оценили это. Но чем они пытаются сохранить... Малоберзумнейшие штаты? Нет, эти не поумнеют. К сожалению, они как раз, их основная миссия – это поиск врагов. Ну, добрались уже и до детей. Мне кажется, что вопрос плохо то, что слишком много внимания и много чести им уделяется. Вот информационный бойкот. Вот я специально не произношу название этой партии. Слишком много чести. Слишком много чести. Тобто вони мали би бути на маргінезі? Да, они являются маргінезами. Нельзя давати. Пане Андрію, в нас на Галичині це партія влади, так не говоріть. Вони мають більшість в кожній районній раді, в кожній обласній раді. В них 3 голови обласних рад, в них мери міста. У мене в рідному Франківську мер, ну, до речі, непоганий, як господарник, мер Марцинків. Це, власне, теж мер від тої партії? Пока. БПП? Ні, Свобода. А, Свобода? Будет скоро уже. Ну вот я бы сказал, что мне кажется, это естественно. Просто ребенку, этому юноше, уже нужно быть готовым к тому, что не везде его будут гладить. 12 років, да все равно к этому нужно. Смотрите, мы живем в плюралистическом обществе и притом децентрализированном. И это естественно, что в каком-то сегменте этого общества. Что взрослые дяди, циничные политики мают дракона ты хлопчика? Да, потому что это. Я просто на собі відчув, что таке, коли робили обструкцию. Вот я понимаю, как политолог, я понимаю, это естественно. В каком-то локальном коллективе, в каком-то регионе, большинство таких, кто хотел бы, чтобы парень поехал туда и спевал бы песни «Ун упа». Він сам сказав, що він і пісню «Ун упа» співав, я сьогодні бачив. Ну, але це в іншому форматі. 23 країни програли, хлопчик виграв, 3 медалі. От реально, хто прослав Україну? Дивіться, це він. В Канаду діаспора його запросить, чи в Мюнхен, да? Діаспора українська, там, хто там залишилися, діти, нащадки тих, хто праправнуки. Брав, праправнуки. Ось він туди може приїхати, а це ж інше. В Лондоні його з такими піснями не очікували, а з піснями перемоги в Другій світовій війні. І оце треба розуміти. Різні жанри і різні сегменти мистецтва і діяльності. У нас нема часу, але я знаю, що сама пісня «Смуглянка» це була так звана парубоцька пісня, яку придумали, вона була заборонена. Вона всі її співали. Вона ще, до речі, в 40-му році, ще до війни, вона була придумана, але там були трошки такі більш еротизовані зміст про смуглянку-молдаванку. І потім вже завдяки чисто випадково, завдяки фільму «У бій йдуть одні старики», вона стала знаменита. А реально її ніхто не співав. На фронті її вона співала тільки як таку пошловату трошки версію. Добре, ну хлопчик стала сильнішим після цього. І суспільство більш підготовлено, що є різні люди. Для когось це нормально, для іншого ненормально. Ми не можемо один з одним битися. У нас є телефонний дзвінок, можливо, до цієї теми. Доброго вечора, прямому ефірі. Як не можете? Я на КРТ дзвоню, а так... Будь ласка, пане, ми вже вас чуємо. Не лайтеся, ви в ефірі. Доброго вечора, задавайте запитання. Алло. Будь ласка, задавайте запитання. Так, ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане ведучий і пані експерти. Так, пане Панео. У мене таке запитання. Я Іван Іванович з Закарпаття і дзвоню по такому питанню насчет президента Зеленського, що він обіцяв. Бо я вашу програму дивився і тільки що були такі питання, що стосувалися моєго. Питання? Так. І що він робить, який він... робить які не проблеми, а які він робить угіддя для народу. Він йде на Донецьк, на Луганськ, він йде на лінію зіткнення, раз. Друге, він керівник держави, його 74-73% народ вибрав. Дякую. Я зрозумів, пане. Справа тим, що зараз ви говорите з самої крайньої точки, яка найдальше розміщена до лінії розмежування. І, власне, до точки, де шостий рік, я вибачаюся, можливо, трошки, шостий рік люди живуть в підвалах.
Наші українські люди, наші українські бабусі, дідусі такі, як ви. Тільки через те, що політики пробують сподобатися тим людям, які, власне, хочуть війна до перемоги. В тій ситуації, які зараз ми є, на мою думку, не може бути перемоги. Всі програють. Ну, вернемся все-таки к нашей теме. К сожалению, вот политика, когда украинцев делят на правильных, неправильных, вот, которую мы видели в случае с этим мальчиком, ну, это тот же, скажем так, большевизм наоборот. То есть политика унификации. То есть что правильно, какие песни можно петь, какие нельзя, какие каналы можно, какие нельзя. Дякую, вот, у нас да. Є просто телефонний дзвіночок, і у нас часу обмаль. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Будь ласка, хто ви, звідки ви? Будь ласка, задавайте запитання. Не мовчіть, задавайте запитання. Та я ж кажу до них, добрий вечір. Добрий вечір. Я даю запитання таке. Чому ви не любите пісні «Смуглянка»? Тут так казали, що багато не люблять тої пісні «Смуглянка». Звідки ви родом, пані? Українська пісня, ну він перевів її набагато. Звідки? Тернопільська область, Пілочиський район. Мене звати Ірина Дмитрівна. Дякую, Ірина Дмитрівна. Не мочіть, будь ласка. Задавайте запитання, то буде така луна йти, ехо. Говорить. Ну все, нам дали слово. Да. Зірвалося. Да. Воно хотіло вас. Я хочу, щоб наші дитину. Діти могли піти «Червону калину», і «Смуглянку», і ніхто, ні одна зараза, щоб ні ребенка не тикало носом. От для этого важно, щоб в школах був предмет гражданской политической культуры, где признается ценность плюрализма. Кто-то супернационалист, кто-то коммунист, кто-то традиционалист, кто-то прогрессист. И это все нормально, и не должно быть такого ощущения, что вот только я прав, а ты не прав. Пане Валентине, ненормально, потому что, когда вы говорите национализм, это державотворчий чинник, а это когда любовь до своего. А то, что ненависть до чужого, это да. Нацизм. А ні. У нас є закон про денацифікацію, зараз, до речі, про це не люблять говорити, агресивна меншість, і про декомунізацію. Говорять про декомунізацію, яка у сварі теж людей так дуже р'яно взялися, а про денацифікацію чому Руслан, забули? Це не зовсім так, це не нацизм, може бути націоналізм шовіністичного толка, і може бути такий... Власне, націоналізм більшості – це є шовінізм, тоді трошки інакше. Національна більшість – це шовінізм. Може бути навіть шовіністичне меншинство, яке говорить, ми краще, там, російське. Ну, что украинцы должны научиться слышать и слушать друг друга. Тогда победители, украинцы будут победителями, а побежденные будут за пределами страны. Дякую. Знаете, нарешті ми дотягнули якогось, ну, не компромісу, то бодай консенсусу тут. І на кінець, як завжди, приємна, так би мовити, пасочка, віночок на тортику. Більшість українців святкуватимуть Міжнародний жіночий день 8 березня. 87%. Про це свідчать результати опитування соціологічної групи «Рейтинг». Майже 90% опитаних проти відміни цього свята. Більшість вважає, що цей день хороший привід, аби зробити щось приємне для жінок. Ми можемо зараз привітати. Хтось каже «З днем весни», хтось каже «З днем 8 березня». Але у вас є по хвилині. Ну, хотелось бы поздравить всех женщин с традиционным нашим национальным праздником. Это никакой не коммунистический, никакой иной. Это праздник людей этой земли. Женщины, будьте, пожалуйста, счастливы, будьте любимы и любите. Всего вам самого хорошего. Тогда и мы, мужчины, рядом с вами становимся сильнее, добрее, ну, мудрее. Я буду краток. Мира, добра и любви, наши любимые женщины. Знаете, у нас любові якраз це те, що ми, чоловіки, часто забуваємо приділити увагу. І я би хотів жінок привітати з Днем весни в такому плані, що це не тільки ваш день. Ваші роки, це ваші місяці, ваші десятиліття. Тому що жінка – це берегиня, це основа будь-якої, не тільки сім'ї, це основа держави, це основа життя. Жінка дарує життя. На жаль, ми, чоловіки, деколи тільки, от, особливо там, через два тижні якихось таких спілкувань між чоловіками, починаємо там воювати,
щось там, мінські угоди, нормандські формати. А жінка, вона завжди тримала вогнище. І, власне, щоб вам вдавалося тримати вогнище, ну, а для цього що треба? Здоров'я, удачі, немаловажно, кохання. Ну, і, звісно, це все мало би відбуватися під мирним українським небом. Дівчата мені ще підказують, що велику дуже косметичку, напевно, таку багато. Гаразд, час програми вичерпано. Я дякую нашим гостям. Це була програма «Прайм Аналітика». Усі наші програми ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтеся до нас в Фейсбуці, Інстаграмі, Твіттері та на Ютубі. Не перемикайтеся, попереду ще багато цікавого.